У селі Сарнавщина Конотопського району під час пожежі вигоріло близько 100 гектарів лугу. Як повідомляють місцеві ЗМІ, лісівники та пожежники боролись з вогнем 5 днів поспіль. Рослинність згоріла по всій заплаві річки Сейм. Наразі причину пожежі з'ясовують. Рятувальники ж вкотре наголошують – дотримуйтесь правил пожежної безпеки під час перебування у лісі.